Доброго дня. Хочу перевірити дощинки на осип кліща знову. Нагадаю, цей точок мав тільки, я його обробляв щавлею кислотою, ДМ-пушкою. Ну, тим моїм пістолетом, який я маю, я покажу його детальніше. Хоча я вже його показував, але все ж таки. Не про то розмова. Раз ми обробили, там 3 тижні він був, ми дивилися, як кліщ падав гарно. Далі ми обробили другий раз. Останній раз, припустимо, перед другою обробкою, коли я подивився, оця сім'я вже не мала кліща, ну, вже не було осипу ніякого, перед другою обробкою. Решту, ну, ще є на цім точку 2 чи 3. То був один кліщ, від 1 до 5, скажімо, ось так. Після другої обробки, як я поставив, то був досить знов нормальний осип. Причина чому? Не весь бруд, не весь розплід ще був вийшов, ну і напевно не весь, не повністю взяло. Тому дуже важливо робити 1-2 обробки, хоча б, наприклад, минулого року я зробив 1 обробку, кліщ там трошки впало, мало що падав, я зробив 2 обробку, на кількох точках кліщ не падав, кліща не було. Різним методом я робив, і амітрас ставив, і щавлева кислота, там ще якийсь був препарат ставив, ну не було кліща. Цього року, бачите, ситуація зовсім інша, дуже закліщеність, я б сказав, велика, не тільки у мене, а у всіх решту, з ким я говорю, досить дуже велика закліщеність. Так що, на жаль, бачу, буде з тим проблема, але не про то розмова сьогодні. Йдемося, ну приблизно пройшов більше ніж тиждень вже. Після другої обробки і дивимося, що яка ситуація. Ну зараз я витягну, бо самому важко, і покажу знову. А як бджілки сидять все знизу. Що я говорю, відкриваю зверху бджоль нема, але вони всі знизу. Зараз витягую дощу. Окей. Так, простояло воно тиждень. Ну і є осип знову. Не великий, але є. Ну, робимо який висновок. Працює. Зараз я що я роблю? Я зараз це знову очищую дощинку і ставлю назад. І я тут на цім точку буду його отеплювати не завтра. Завтра що у нас? Середа. У четвер, напевно. І подивимося, чи ще щось буде. Осип якийсь чи ні, свіжий. Так що ставлю це назад. І про що я говорив? Про велику закліщеність. Дивіться, що робиться. Знову купа кліща. От в цій сім'ї він не перестає падати. Я не знаю, скільки там його є. Це після другої обробки. Після першої обробки така сама дощинка була кожного разу. І от така ситуація. Зараз ще один подивимося.